Вифлееме стала новина, Дива Мария сына родила, сино притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сином притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого словила, ти небесний царю прийшли, мені дари цього дому господарю. Ти небесний царю прийшли, мені дари цього дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові.